Президент День добровольця знову поїхав на передову. Підкреслив, з фронту доцільніше вітати тих, хто першим став на захист України і дав їй такий необхідний час, стримуючи агресора. Нині добробати вже інтегровані в склад Збройних сил. Свою службу в армії продовжують понад 170 тисяч добровольців. Тут біля 3 кілометрів, да, до позиції? Так. З фронту, я думаю, що буде дуже корисно і долучно привітати всіх добровольців сьогоднішнім днем, сказати, що ті, хто прагне боронити рідну землю, ми завжди робимо все, щоб дати можливість реалізувати той досвід, який накопичений, патріотизм. І хочу індивідуально подякувати кожному з вас за високу дисципліну, яку відмічають, за високий патріотизм, високу бойову вивчку. Зранку ж президент вітав добровольців у столиці. Глава держави відвідав батальйон Нацгвардії імені Героя України генерал-майора Кульчицького. Згадував, що саме в цей день, 5 років тому, понад 500 бійців прибули на полігон в Новій Петрівці. І саме з цього розпочався добровольчий рух в Україні. Ми ніколи не повторимо помилок минулого, адже саме послаблення армії створило ґрунт для агресії проти України. І ми ніколи не забудемо подвигу добровольців. Бо немає ми міри глибині вдячності всього українського народу тим, хто першим пішов у бій і дав Україні найцінніше, що тоді потребувала Україна – час. Колишні добровольчі підрозділи тепер інтегровані і до лав Збройних сил, і до Національної гвардії, і до інших силових підрозділів. Вони дуже добре підготовлені, вишколені, оснащені, підкреслив президент. І пообіцяв, держава і надалі дбатиме про захист українського народу, підвищуватиме боєготовність і бойову міць всього силового блоку.